Хотіли б вас розпитати, яка ситуація з делегацією народних депутатів України, які мають попрацювати ревізорами на фортифікаціях і в навчальних центрах. Так, ну ця новина буквально збурила значну частину нашого суспільства, тому що замість пленарного засідання вирішили делегувати їх в такий спосіб. Ну, у справі теж важливі. От хотіли б вас розпитати, чи зараз, наприклад, запрошують опозицію, і як ця справа розвивається. Вчора, до речі, я це питання піднімала серед колег в комітеті, кого з комітету інфраструктури запрошували, власне, на ці фортифікаційні споруди, і хто там мав бути присутній, і хто туди їхав, і як це взагалі відбувалося. Мені сказали, що були якісь листи, але ці листи в зв'язку з військовою такою якоюсь таємницею не оприлюднюються, і тому для мене є новиною, що хтось когось з народних обранців запрошував кудись наїхати на фронт, чи перевіряти щось. Ну, зрештою, мене як представника комітету інфраструктури не запрошували. О, дуже дивно. Ну і відповідно вас як представницю комітету з питань інфраструктури та транспорту хотіли би вас розпитати, а що в нас з фінансуванням відповідних фортифікаційних споруд? Якщо це, звісно, не таємниця, тобто якщо ті кошти не засекречені, так, розуміємо, що треба все робити доволі швидко, треба залучати техніку, можливо, закуповувати додаткову техніку, так? Ну, друга історія це ще додаткове фінансування на матеріали витратні і так далі, і так далі. Тобто який вже бюджет затвердили? Ні, на це все. Ну, ми наскільки знаємо, що ще минулого року на фортифікаційні споруди, на будівництво закладав більше 120 мільярдів гривень. 120 скажу, мільярдів гривень? Так. Правильно почули вас? Хочу... Це колосальні гроші. Так. Ту, і також я хотіла сказати про те, що є варіанти того, що дуже важливо, щоб ми підходили до цього питання з різних точок зору. Наприклад, ми можемо доручати будівництво цих фортифікаційних споруд спеціальним організаціям чи будівельним компаніям, які мають досвід. Це означатиме, що якщо вони приїдуть і вони прийдуть своєю технікою, вони будуть за нею відповідно дивитися, вони знають, як управляти цією технікою. Звичайно, що щодо питань людей, то тут зараз всіх кадровий голод, але я думаю, що якщо такі послуги запропонувати, воно буде рухатися швидше. Бо з того, що я спілкуюся з військовими, вони кажуть, що є певна техніка, але роботи ведуться досить повільно, не так швидко, як би цього хотілося. Тому дійсно, по фортифікаційних спорудах нам би варто було їх, по-перше, робити такими досить капітальними, міцними, надійними. І з того, що мені кажуть хлопці на фронті, я особисто їх не перевіряла, можливо, це перевіряють зараз ці народні депутати обрані, які поїхали, але що роботи ведуться не так швидко, а досить, так, знаєте, хотілося б швидших темпів. До речі, якщо вже вони, та група поїхала, то треба викликати і уряд в тому числі, і представників Міністерства оборони, і робити тоді висновки, що в нас працює, а що не працює.